Наслідки суботніх заворушень навколо ЛГБТ-ходи. 13 представників руху «Традиції порядок» проведуть найближчі 60 днів під нічним домашнім арештом. Відповідне рішення ухвалив Приморський районний суд міста. Як відомо, активістів організації підозрюють в опорі поліцейським, які охороняли громадський порядок під час проведеної ходи «Одеса Прайд 2021». Натомість ватажка хуліганів Іллю Попкова, якому інкримінують заподіяння тілесних ушкоджень правоохоронцю, суд відправив під цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, що ввечері 28 серпня група молодиків напала на поліцейських і нацгвардійців у центрі міста та забризкала їх сльозогінним газом. У результаті 29 правоохоронців зазнали тілесних ушкоджень, їм довелося надавати медичну допомогу. До поліції для з'ясування обставин того, що сталося, доставили 51 затриманого.